В Україні на півтисячі зросла мінімальна заробітна плата, і тепер вона становить 6500 гривень. Жителі Закарпаття розповідають, тішаться підвищенням. Однак, аби вони були відчутними, сума мала бути значно вища. 500 гривень то ні що. Мало. Скільки треба? Мінімум 3 тисячі підняти. Не на 500 гривень. Зросла зарплата, підняли і пенсію. Мінімальний розмір пенсії зріс майже на сотню, а точніше на 80 гривень. І відповідно мінімалка становитиме 1934 гривні. Відповідно, в області у нас 258 тисяч пенсіонерів, з них майже 85,6% яким здійснено перерахунок в автоматичному режимі. Тобто це 281 тисяча. В середньому розмір пенсії піднявся на 70 гривень 93 копійки. Це пенсії по, як ми звикли казати, трудові. Перерахунок пенсії здійснюватимуть в автоматичному режимі, тобто без особистого звернення громадян. Сума підвищень незначна і чекає тільки тих, хто отримує мінімалку. Але у пенсійному заспокоюють. Мовляв, крім підвищення мінімального розміру пенсії, зростуть усі доплати, розрахунок яких проводиться відповідно до прожиткового мінімуму. А це надбавки за понаднормовий стаж, надбавки і підвищення учасникам та інвалідам війни. 1 грудня піднялася і мінімальна заробітна платня, тобто 6 тисяч вона склала 6500, зроблені перерахунки пенсіонерам, які досягли 65 років. При умові стажу, так, жінкам 30 років, чоловікам 35 років, їх фактично розмір пенсії зараз складає 2600. Тобто на майже на 200 гривень він збільшився. Відповідно, наші в області цей перерахунок вже здійснений. Фактично, сьогоднішній день уже нами надруковані відомості, які в стадії підписання, і завтра вони будуть передаватися поштовим відділенням банківської установи для виплати. Мінімальний розмір пенсії з 1 грудня збільшився на 80 гривень, і сьогодні він складатиме 1934 гривні. Пенсіонери теж не особливо радіють підвищенню. Дуже слабо, тяжко. Зарплати, пенсії на місці, а ціни йдуть. Згідно статистичних даних, жителі області витрачають свої гроші на оплату житлово-комунальних послуг 10%. Близько 38% витрачають на придбання непродовольчих товарів. А от найбільше грошей залишають саме в продуктових крамницях чи то на ринках. Адже 58% із заробітку йде на їжу. Ми вирішили перевірити, наскільки зросли ціни на той самий борщовий набір. Для цього вирушаємо на один із ринків Ужгорода. Рецепт у нас класичний – цибуля, морква, буряк, капуста, картопля та м'ясо. Скуповуватися починаємо з овочів. Морква теж 20 на кіло, крумплі 15-12. Купуємо цибулю. Минулого року вона коштувала 7-8 гривень за кілограм. Тепер в середньому просять 12-15. Яка ж ціна капусти? Молода капуста по 25, пекінська теж по 25. То все ще натурально і домашнє. То ще можеш брати, бо інколи була капуста яка тверда, білокочанна тута. А зараз така. А зараз файна, молоденька. А нам підійде й та сама білокачана. Її ціна за кілограм 10 гривень. Основний інгредієнт, без якого наш борщ не почервоніє – буряк. 20 гривень буряк. Так і було. Уже роками так є 20 гривень. Роками 20 гривень буряк. Ну а далі відправляємося в м'ясну лавку. Тут цін 10, 20 чи навіть 50 гривень не почуєш. Сало маємо 80-90, кореєчка по 115 гривень, передня ножка 115, ребрышко по 110-105 до 100 гривень, голяшечка 75-80. Да. Обрізки такі по 90, 100. Що ще вам говорити? Закупкася підняла, а люди м'ясо не беруть, гроші не мали йти. Нам для борщу достатньо свиних ребер, їх ціна 105 гривень. Ітого 179 гривень виходить нині борщовий набір. Щоправда, з ціною всіх інгредієнтів за кілограм. Експерти розповідають, рівень інфляції за 10 місяців поточного року зріс по Україні на 8,5%. Тільки з вересня по жовтень ціни змінилися на 0,9% по Україні. Жовтні порівняно з вереснем 2021 року подорожчали капуста на 71 копійку та буряк на 52 копійки. Тоді як вартість 1 кілограма картоплі зменшилася на 48 копійок. Найбільше у ціні зросло м'ясо. Подорожчала як свинина, так яловичина та курятина.
За кілограм яловичини потрібно було заплатити 177 гривень і 10 копійок. Тоді, як вона була на 5 гривень 90 копійок дорожчою, ніж у вересні. Свинину можна було купити в середньому за 139 гривень 80 копійок. Або на, загалом вона зросла в ціні на 11 гривень 63 копійки. Питаємо у пані Галини Гринчик, чи є відповідність між ростом зарплат до рівня росту цін. Індекс споживчих цін в деякій мірі в цілому, як по Україні, так і області, росте більш швидкими темпами, ніж індекс реальної заробітної плати. Мало відчувають жителі цьогорічний ріст мінімалок, бо ж за прогнозами експертів, в період новорічних свят ціни можуть знову скочити вгору. У цьому переконує і пані Ірина, працює приватним підприємцем з 92-го року. Її бізнес – продаж сувенірів. Жінка каже, разом із мінімалкою зріс і єдиний соціальний внесок. Відповідно переконана, що вгору підуть і ціни на ринках. Нового року дуже багато буде. Хто на в нас, хто на якій категорії ще залежить. На 500 гривень я рахую, що то, ну, розібратися, у магазин підеш, купиш 2 кілограми м'яса, пачку муки і літр олії, і на тому точка. Ну, 6500, якщо би дати нашим шановним депутатам, чи вони би прокормили свою сім'ю, чи вони би ходили по курортах, чи їхні діти би вчилися в наших школах, і за 6500, чи вони би ходили в тому одягу, в якому вони ходять. На жаль, такі реалії. Зарплати ніяк не наздоженуть у рості ціни. Варто сподіватися, що з черговим підвищенням мінімалки жителі, які її отримують, менш відчують новорічне підвищення цін.